такого ще не бачив. Привіт! Звідки ти взявся? Твій мозок виробляє небезпечні дози кортизолу і адреналіну. Тобі потрібно заспокоїтись. До речі, я складений з мікроскопічних наноботів. Ти намалював робопса, я став робопсом. Але це попандос. Що не так з моїм попандосом? Ой, яка новота! Як його звідси? Фокстер. Його звати Фокстер. Здається, вона тобі подобається. Я знаю, як привернути її увагу до тебе. Гаразд. Ось ця. Останній штрих. Згідно з аналізом топових фешн-блогів, ти тепер маєш офіційно крутий вигляд. Макс, не розумію, що вони роблять. Що ти надумав? Довірся мені, Макс. Я й не знала, що ти такий крутий. Як ви знаєте, мої наноботи мають здатність змінювати свою форму відповідно до потреби задач у будь-якій галузі. Ніхто і ніщо не перевершить моїх наноботів у надійність та ефективність. Де пацан? Той шкет нічого не знає. Нащо він вам здався? Він собаку з наноботів зробив. Привези його сюди.